Як і в герої безсмертної комедії «Діамантова рука» Семені Семеновича Горбункові, живе в мені жага до закордонних подорожей. Добрий день. Доброго дня. А мені потрібно, щоб про подорожі хтось розказав. Ходьте, будь ласка, тобі. Зараз директор все розказує. Добрий день. Мене цікавлять закордонні подорожі, тури, круїзи. Туреччина, Єгипет, Мальдіви, Домінікана. Для того, щоб вибрати тур, потрібно поділитися з країною, гроші, закордонний паспорт. Решта за нами. Добре, дякую. Чорт побери, як казав ще один герой тієї ж комедії. Ну все маю, крім закордонного паспорту. Отже, вперше в своїй історії, вдягаючи краватку, програма «Професіонали», яка незмінно щиро вітає вас, вирушає туди, де роблять закордонні паспорти. Допоможе розібратися мені у всіх тонкощах виготовлення біометричних закордонних паспортів фахівець Державного управління міграційної служби Ірина Бортник. А отже, фахівцем Державної міграційної служби сьогодні буду я. Бортник Ірина Анатоліївна – головний спеціаліст відділу з питань громадянства та реєстрації Управління Державної міграційної служби у Рівненській області. Народилася 24 квітня 1984 року у місті Рівне. У 2006 році закінчила Рівненський державний гуманітарний університет за спеціальністю культурологія. В січні 2006 року прийнята на роботу, а з червня 2014 року обіймає посаду головного спеціаліста з питань громадянства та реєстрації Управління Державної міграційної служби у Рівненській області. Ті працівники, які безпосередньо працюють з громадянами, звичайно, отримують велике психоемоційне навантаження щодня. До 100 громадян в день прийняти документи, щоб всі вийшли задоволеними і не було у них нарікань на роботу служби, це досить важко. Це потрібно бути такою витривалою людиною і потрібно любити людей і любити свою роботу, яку ти робиш. Ірина Бортник – один з кращих наших працівників і за роки роботи не було жодного нарікання на якість обслуговування, на якість прийому. Це дійсно унікальний працівник, і навіть коли є вибір, до кого на прийом, то от обирають її, тому що її погляд виражає бажання допомогти зробити все оперативно і швидко. Отже, ще раз доброго дня, пані Ірина. Доброго дня. Дивлюсь, дуже велика черга у вас. Я трішечки запізнився до початку робочого дня, але перший клієнт уже у нас є, так? Так. То давайте я потихеньку буду ставати фахівцем Державної міграційної служби. І для початку розповідайте мені все, що ви просто коментуйте це, що ви робите. До нас звернувся громадянин, котрий хоче виготовити паспорт біометричного зразочка з відбитками. Мінчук Ярослав. Зараз він подає документи, ми починаємо його прийом. Так. Є відповідна програма, я дивлюсь, так? Так, так. Є відповідна програма, по якій ми заводимо дані громадянина, вводимо термін виконання, зразочок паспорта, який бажає громадянин, та вводимо всі паспортні дані. Запитуємо мобільний особистий телефон,
Ось що ми вже розпочали. Ви можете побачити. Так, а я дивлюсь, що це термінове виготовлення, так? Так, це а скільки термінове. Займає часу термінове? Виготовлення паспорта 7-10 робочих днів. А звичайно? Звичайно, 20 днів. 20 днів. Так, робочих. Це місяць часу. Ну, давайте, я буду вчитися тихенько і не буду вам заважати. Ми сформували заяву-анкетничку громадянина і даємо перевіряти його особисті дані. Будь ласка, звірте, якщо все вірно, два підписи в кінці. План видачі вашого документу буде на 29 червня. Особисто підходите з українським паспортом до 5-го віконечка. Видача здійснюється щоденно після 14-ї години. Дякую. До побачення. Бажаю успіхів. До побачення. Клієнтом буде маленький громадянин України, це дітки наші. Сьогодні ми також приймаємо діток, середа відведений день для маленьких громадян, жителів. Секундочку, Ірина, а що дітям теж виготовляють закордонні паспорти? Так, відповідно, з 1 квітня 2015 року, згідно постанови, для діток виготовляємо закордонні паспорти. Тобто паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Для жителів міста Рівне та Рівненської області. Тобто діти теж виїжджають за кордон по закордонному паспорту? Так, по закордонних паспортах. Цікаво. А давайте, Ірина, з вашого дозволу, маленького громадянина України, як її звати, у вас документи ж є? Да, наступна громадянка, маленька Арінка, зараз зайде, буде здавати документи. А давайте я спробую прийняти маленького громадянина України. Так, да, тільки з вашою допомогою. Так, будь ласка. Давайте я пересяду, відчую себе справжнім фахівцем Державної міграційної служби. Станкевич Аріна Андріївна. Доброго дня. Добрий день. Будь ласка, заходьте, присядьте. Аріночка, то це ти, маленький громадянин України, так? Сонечка, скажи мені, ти прийшла робити закордонний паспорт, так? Арінка. Щоб поїхати з мамою на відпочинок, на море, так? Поїдемо? Поїдемо. О, бачиш, як про море, то ти зразу розговорилася трішки. А може тебе для початку пригостити цукерками? Щоб тобі було веселіше. Я дивлюсь, що у вас спеціальні столики. Спеціально для маленьких громадян нас відведений є куточок, де дітки можуть пригоститися цукерочками, побавитися іграшками і почитати цікаву книжечку. Ірина, от я дивлюсь, що арінці, по-моєму, дуже потрібні цукерки. Да. Можна я пригощу да, тебе можна цукерками? Можна пригостити. Ось підходь, пригощайся цукерочкою, вибирай собі. О, вибирай собі, на тобі, щоб тобі було веселіше. Подобається? Щоб ти не сумувала на фото, да. Зараз... Тримай цукерку. Так, бери хоч більше, ну. Все, дякую. Давай. Прости розумничкою. Так, а тепер ми з тобою будемо мати таку розмову, я буду запитувати тебе. Як тебе звати, скажи мені ще раз? Аріна. Аріночка, ти ходиш до дитячого садочку? Ходиш, так? А скільки тобі рочків? Покажи, будь ласка. 4. Ти вже доросла дівчинка, ти вже розумієш, як сісти на фотографування, так? Все, добре, домовилися. Твоє прізвище Станкевич. Звати тебе Аріна. І ти уявляєш, що в тебе буде найсправжній закордонний паспорт. Ти будеш як доросла вже ходити і показувати всім, що в мене є паспорт закордонний. Фотографуватися ти любиш? То будемо сьогодні фотографуватися, а через 10 днів в тебе буде справжній закордонний паспорт. А тепер, Аріночка, давай я тебе посажу і ми з тобою сфотографуємося. Ти казав, що ти любиш фотографуватися, так? Дивись, яке у нас гарне крісло є. От, прямо з цукерочками та все сфотографуємо. Да? От таку. О. От, як справжня артистка. Тільки посміхнись трошки.
Дивись в об'єктивчик, там зараз навіть пташечка вилетить звідти. Бачиш об'єктивчик? Іриночка, дивись в об'єктивчик. Увага. Увага, пташечка зараз вилетить. Ну, спіймали, так, да, супер. Ну, навіть спіймали, цікаво як. Аліна, дивися, класно. Плюс 38, 0,97. 645. 90. 90. 0,0. Плюс 38, 0,97, 645, 92,0, так? Так, номерка знайомий. Зараз ми розпочинаємо набирати заяву-анкету Станкевич Алінки. Виставляємо стать. Жіноча. Ой, написав чоловіча. Жіноча. Згідно оригіналу свідоцтва про народження, ми вносимо дату народження. Ірина, я сьогодні все вірно роблю, як вам здається? Так, звісно, анкетка набрана вірно. І головне, я сподіваюся, що не зіпсував настрій Аріні і її мамі. Однозначно, ви зіпсували. А підняв трошки настрій чи ні? Звичайно, підняли. Аріночка піде задоволена додому з цукерочками, а через 10 днів отримує свій закордонний паспорт. Так? Посміхнися, Арінка. Отже, копії ми залишаємо в себе, оригінали вам. І за 10 днів чекаємо вас з Аріною отримати закордонний паспорт. У якому кабінеті? 12-й кабінет. У 12-му кабінеті. Дуже вам вдячні. До побачення. До побачення. Щасливо. Ірина, ну будемо вважати, що етап прийому документів у великих і маленьких громадян я пройшов на яку оцінку? На відміну успішно, можна сказати. Ви дуже хороший учень. Є таке. Піддаєтеся дуже навчанню. О. Я думаю, що наша Аріночка дійсно буде задоволена прийомом від вас особисто, вашим натхненням і бажанням працювати. І розкаже іншим маленьким громадянам, так. І я отримую подяку. Хто приймав, так. А якщо серйозно, то хотілося б пройти все-таки всі етапи виготовлення біометричного паспорту, подивитися, наскільки це можливо. Звичайно. Чи ви ж як по посаді своїй маєте знати всі етапи виготовлення? Так, поетапно здійснюється вся робота в нас внутрішня. Я вам все допоможу, розкажу. Давайте тоді підемо робити закордонний паспорт. Так, ми його подали виготовлення документів, файл передається на Київ, а тепер зараз ми отримуємо готові паспорта, які надійшли з Києва. Кабінет, де саме здійснюється технічна обробка самого паспорта, який надійшов з Києва. Рівненським обласним вузлом спеціального зв'язку до нас надходить ось такий ящичок з паспортами. Інспектор-спеціаліст його відкриває. Можна ножничками вирізати. Давайте я допоможу вам, я ж теж сьогодні трішки спеціаліст. Да. Відкривати шампанське і коробки з паспортами – це абсолютно не жіноча справа. Як мені здається, правильно? Так. Угу. Паспорти наші знаходяться в герметично запакованих таких пакетиках. Спеціалісти розпаковують пакетики і здійснюють технічну роботу з паспортами. Це здійснюється, вносяться дані в нашу внутрішню паспортну базу. Угу. Потім документ іде на фотографування, де сканером щитується інформація і занесена в паспорті. Все, ось таку технічну обробку. Це вже фактично фінальний етап. Так. Тоді документ після технічної обробки передається на кабінети, де здійснювався прийом. Після того, як ви отримали інформацію, вона у вас якось обробляється безпосередньо в управлінні? Так, проходить внутрішню нашу перевірочку, здійснюються всі дані перевірки. Цим займається зав сектором Дмитро Леонідович Кожушко інформаційних технологій. Я можу також, будемо завітаємо до нього, він безпосередньо вам повідомить, проінформує, розкаже весь процес. Ходімо завітати до Дмитра Леонідовича. Відповідно до статті 6 закону України про в'їзд і виїзд громадян України є підстави, які обмежують громадян у праві виїзду за кордон. От відповідно до цих підстав у нас здійснюються свої перевірки. Ну, з найпоширенішими підставами там для відмови це є невиконані зобов'язання посудового, порушення кримінальні справи проти громадян. Якщо у нас є наявна така інформація, то звичайно, що ми
приймаємо рішення про відмову видачі закордонного паспорта. Щоб не створювати зайві черги, не робити оці попередні записи, ми працюємо по можливості для того, щоб обслужити за день всіх громадян, які звертаються. І, звичайно, що все це обслуговування лягає на наших дівчат, в тому числі на Ірину. До речі, Дмитро Леонідович є головним ініціатором, волонтером, який зацікавлює наших працівників до платіння сітки для учасників АТО, які воюють у Луганську. То ви ще, крім основної роботи, маєте так, додаткову? Так, займаємося волонтерською роботою. Молодці! Не дивлячись на напруженість першої половини робочого дня, ми з Іриною таки дожили до обідньої перерви і маємо декілька хвилин для коротенької розмови. Іра, таке питання до вас, ну воно у нас традиційне у програмі. Ким ви хотіли стати в дитинстві? В дитинстві мріяла стати актрисою. Актрисою? Так, звичайно. Ну, я вам хочу сказати, що в якійсь мірі ваша професія, вона потребує акторських здібностей, так, тому що професія публічна, як у справжніх акторів театру та кіно. Але все-таки якесь продовження та дитяча актриса Іринка має в житті десь себе реалізовує як актриса? Так, звичайно, є своєрідне втілення акторських здібностей. Також відбувається в стінах міграційної нашої служби. Щорічно в нас відбуваються після святкування Нового року, це Різдво Христове, ми з колегами збираємося, наряджаємося і вітаємо наших керівників святом Світлого Різдва. То вас ще й хватає на аматорське мистецтво. А от з такою напруженою роботою, з таким графіком і з такою кількістю людей вистачає дружини, мами Ірини Бортник для сім'ї чи ні? Так, звісно, вистачає. Це зовсім інша вже тематика життя. Приходиш додому, чекає тебе п'ятирічний син Матвійко, чоловік, який потребує тепла, любові. Вистачає. Я дуже приділяю їм багато уваги. Але ж за день пройшло 50 чоловік через вас, через ваші руки, через ваш розум, через ваше сприйняття, емоції. Це ж не так просто. Я би хотіла сказати, якщо є бажання працювати і бажання любити в колег, відвідувачів, то все вийде. Все вийде, і я стараюся, я люблю свою роботу, віддаюся наповну. На нашій роботі кожен працівник повинен бути своєрідним психологом. Актором, психологом. Актором, психологом. Так. І професіоналом, фахівцем Державної міграційної служби. Мати, перш за все, велике терпіння. І вміти слухати громадян, вислухати, дати їм чітку, повну інформацію, що їх цікавить, з посмішкою відповідати головне. То були з тих 50 щодня хоч один, що до сліз довів, чи ні? До сліз не доводили. Але було ж складно. Роздратівливість якась, емоційне підвищення було, але ж до сліз не доводили. А хто допомагає вийти з цього стану дратівливості і неспокою? Дитинка, в домашніх умовах дитина. Коли приходиш втомлена з роботи, це хоча б 10-15 хвилиночок на відпочинку, його посмішка, його обійми, тепло – це перш за все. Іра, я вам щиро вдячний за проведений робочий день у якості фахівця Державної міграційної служби України. Я чув від вас багато на свою адресу компліментів, що я дуже добре все виконую, швидко вхожу у навчальний процес. Не тільки навчальний процес, а в роботу. Роботу. Але наша програма була б неповною, якби я не сказав чесно, що професія телеведучого має свої переваги. Я хочу звернутися до вас, Ірино, з проханням зробити біометричний паспорт для виїзду за кордон. Подорожувати хочеться. Ми допоможемо, дайте, будь ласка, паспорт громадянина України. Будемо заводити вашу анкеточку, здійснимо процес фотографування, від зняття відвертків пальців. Ну, все як у всіх. Так. І тут все на загальних засадах. Так, і в кінцевому результаті поставити електронний підпис. Все, розпочинаємо роботу з вами. Так. Завершили процес оформлення вашого документу.
Ваш паспорт, Вадиме, буде план видачі на 29.06. Видача здійснюватися буде в 12-му кабінеті. Все, щасливенько, бажаю успіхів. Ось приблизно так і пройшов мій перший робочий день в кроватці. А крім того, через 10 днів я стану власником справжнього біометричного закордонного паспорту. Добрий день, Ірина. Вадиме, я вас вітаю з паспортом громадянина України для виїзду за кордон. Бажаю вам щасливих, щасливих подорожей. Щиро вам вдячний. А тепер з чистою душею до далеких країн. Цигіль-цигіль-ай-люлю, як казали у безсмертній комедії, діамантова рука.